Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський ГУР вирішило задіяти елітні підрозділи після низки дуже вдалих диверсій з боку України. Ці окупанти отримали кілька завдань. Біля українського кордону були поміщені спецпризначенці, їх прислала російська розвідка. Про це йдеться у повідомленні Центра інформаційного спротиву. Підпілля зафіксувало прибуття спецпризначенців до селища міського типу Тьоткіно. Населений пункт розташований у Курській області близько до українського кордону. Наразі відомо, що у селищі прибувають три групи елітних військових. Мова йде про окупантів з 22-ї та 3-ї окремих гвардійських бригад спеціального призначення. Елітні підрозділи напряму підпорядковуються російському ГУР. Після вдалих дій партизан загарбникам доручили проводити диверсії та займатися контрдиверсійною діяльністю у прикордонній смузі. Окрім цього, вони повинні піднімати бойовий дух деморалізованих російських військових, яких Москва розмістила вздовж держкордону. На Росії останнім часом почастішала бавовна. 18 травня в тимчасово окупованому Криму стався вибух. Через нього кілька вагонів зійшли з колії. Це сталося біля села Чистеньке, яке розташоване поряд із Бахчисараєм. Окупанти сказали, що там нібито перевозилося зерно. Однак представник українського ГУР Андрій Юсов заявив, що росіяни використовували ту залізну дорогу також для перевезення зброї, бронетехніки та боєкомплектів. Він спрогнозував повторення таких випадків на території півострова. 16 травня у Росії стався вибух на газопроводі Ямал-Європа. За офіційною версією росіян, в той момент там відбувалися ремонтні роботи. Наслідок вибуху одна людина загинула. Ще чотири особи були госпіталізовані з опіками. У ніч проти 14 травня спалахнув військомат у Мурманській області. Правоохоронці вже відзвітували, що їм вдалося спіймати так званого диверсанта. Відомо, що Палій вирішив вибити скло на цокольному поверсі. Після цього він залив раму запальною сумішю. Підпалив її, після чого втік. Цього ж дня у російському Тольятті загорівся завод з виробництва дверей Фероні. Покрівля частково обвалилася в палаючому фарбувальному цеху підприємства. Попередньо загиблих і постраждалих немає. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!